Доброго дня, шановні учні та учениці! Сьогодні у нас з вами урок з історії України. І проведу його з вами я, Мартинюк Олена. Тема нашого уроку – становище кримських татар у місцях депортації та їхня боротьба за повернення на батьківщину. 17 травня 1944 року розпочалася депортація татар з Кримського півострова. Весь народ формально звинуватили у колабораціонізмі. Усього було депортовано 200 тисяч 174 особи. З них майже 6 тисяч ув'язнили у гулагах, а 194 тисячі 185 осіб стали спецпоселенцями. Особами, що були виселені з місця проживання, переважно у віддалені райони країни, без рішення суду. Більшість, 78% кримських татар, були виселені до Узбекистану. Трагедією для Кремли було те, що їхні сім'ї у процесі депортації були роз'єднані. Переїзд в інший, навіть сусідній район, дозволявся тільки за наявності виклику від близьких родичів. Несанкціонований виїзд за межі місця поселення вперше карали 5-денним арештом, а повторне порушення розглядалося як втеча з місця заслання і каралося 20 роками ув'язнення. Насіб Апте згадував, цитую, «Одразу після приїзду ми жили в бараках, які будувалися для ув'язнених. Там не було ні води, ні світла. А через хвороби та інші епідемії почали один за одним вмирати люди. Пам'ятаю, як дитина плакала, смокчучи груди вже мертвої матері. Тіла померлих ховати було нікому і нічим. Їх з'їдали шакали». Кінець цитати. Ось уривки з листів, де депортовані пишуть родичам на фронт про своє життя. Звісно, ці листи не дійшли до адресатів, вони були конфісковані НКВД-стами. З листа Сулейманову Халілю від сина Муси. Цитата. «Робітникам дають 300 грамів хліба. Тим, хто не працює, 150 грамів. Все, що було, продали. І тепер не знаємо, що робити. Сервер Вільгада Ленар і Гульнара померли. Мама лежить у лікарні, у неї пухли ноги. Я і Марія хворіємо малярією. З нашого села померло 50 чоловік. Тату, якщо дядько Сетар там, то передай, що у них померли Фазил, Нуріс і Якуб, а дружина хвора». Кінець цитати. З листа Алабаєвої Лілі Асанову Ілясу. Цитую. «З нашого села померло 26 людей. Як і в інших селах. З колгоспу майже нічого не дають. Державну допомогу теж перестали давати. Не знаю, що будемо робити. Квартири дуже погані, від дощу не захищені. Скоро нас всіх, мабуть, не буде. Висилаю список померлих». Кінець цитати. А далі перераховується 19 осіб. У перші півтора року після депортації в Узбекистані померли майже 30 тисяч кримських татар, що склало приблизно 20% від депортованих. Ще за життя Сталіна у середовищі депортованих обговорювалися різні варіанти дій, які мали спонукати владу змінити долю репресованого народу. Проте масовий рух за повернення до Криму став можливим тільки після початку відлиги. На 20-му з'їзді КПРС у доповіді Микити Хрущова вперше прозвучало про допущену стосовно депортованих народів несправедливість. А 28 квітня 1956 року вийшов указ, який скасував режим спецпоселень, а їхніх мешканців звільнив з-під адміністративного нагляду. Проте цей указ не передбачав ні повернення майна, конфіскованого при виселенні, ні повернення у ті місця, звідки люди були виселені. Наприкінці 1956 року було відновлено національні автономії калмицького, карачаївського, балкарського, чеченського та інгуського народів. І на початку 1957 року була проведена репатріація цих народів. А кримські татари, німці та турки-месхетинці – такої можливості не отримали. І як наслідок, вже до осені 1957 року на підприємствах за місцем проживання виникає мережа ініціативних груп кримських татар, які збирали підписи під петиціями з вимогою повернути татарам батьківщину.
До вищих органів влади були спрямовані петиції, підписані десятками тисяч людей, а також тисячі індивідуальних листів. Протягом 1965-67 років до центральних органів влади СРСР надійшло близько 53 тисяч листів і телеграм від кримських татар, багато з яких мали десятки, сотні і навіть тисячі підписів. З 1964 року набули поширення масові демонстрації кримських татар. Для їх розгону влада застосовувала силу, заарештовувала демонстрантів. За участь у такій демонстрації у 1965 році вперше був заарештований Мустафа Джемільов. Іншою важливою особливістю періоду середини 60-х років стало різке зростання інтересу кримських татар до історії і культури свого народу. У вересні 1965 року активісти руху почали збирати інформацію про втрати під час депортації і в місцях заслань. Згідно з народним переписом, загинуло 46,2% кримських татар. Відповіддю на масові петиції про повернення стала постанова Політбюро ЦК КПРС 1967 року, де було зазначено, що кримські татари вкоренилися в місцях нинішнього проживання і повернення їх до Криму недоцільне. 1970-ті роки видались надзвичайно важкими для кримсько-татарського руху, бо з одного боку певні успіхи мала політика вкорінення татар в Узбецькій РСР, яка використовувала такі методи, як просування по службі, зняття негласних заборон, пов'язаних із отриманням освіти. З іншого боку, наполеглива робота каральних органів породила у багатьох відчуття безглуздості боротьби з державною машиною. Учасників руху кримських татар спіткала сумна доля. Генерал Петро Григоренко опинився в психіатричній лікарні. Ілля Габай був засуджений. У червні 1978 року на знак протесту проти переслідувань кримських татар у Криму піддав себе самоспаленню Муса Мамут. Проте саме в цей період 70-х, завдяки зусиллям правозахисних асоціацій, боротьба кримських татар за свої національні права постійно була в центрі уваги світової громадськості. Всі аспекти проблеми детально висвітлював правозахисний бюлетень «Хроніка поточних подій». У багатьох країнах проходили акції протесту на підтримку Мустафи Джемільова. У 1961 році він був одним із засновників, а потім керівником відділення Союзу кримсько-татарської молоді в Ташкенті. З 1966 по 1983 роки його заарештовували 6 разів. Він провів у в'язненні 15 років за поширення поглядів, що порочать радянський лад. У 1975-76 роках провів 303-денне голодування в омській тюрмі. Сам він говорив, цитую, «Яким би я не піддавався репресіям та переслідуванням, я твердо можу сказати, що ніхто, ніколи і ні за яких обставин не зможе мене змусити відмовитися від виконання обов'язків, що накладаються честю, національною гідністю та громадянським обов'язком». Отже, ні переслідування, ні розчарування, ні втома не змусили кримських татар припинити боротьбу за повернення на батьківщину. Із проголошенням курсу на перебудову 1985 року починається новий підйом у національному русі. Про його деталі ми поговоримо з вами на наступних уроках. А на цьому наш урок закінчений. Дякую за увагу. До нової зустрічі!